Зекономив, значить заробив. Віднедавна ця приказка актуальна, як ніколи. Бо з суттєвим підвищенням тарифів на комунальні послуги українці змушені вдаватися до енергозаощадження. Енергоощадність – це набування певного комплексу звичок для того, щоб скоротити споживання комунальних ресурсів. Це є розділ утеплення. В цьому розділі я розповідаю про державні і місцеві програми з енергозбереження, які існують для того, щоб в комплексі утеплення і обліку енерго- і теплоресурсів допомогти сплачувати лише за ті енергоресурси, якими ви користуєтеся, і, звичайно, економити відповідно до температури. Зекономити на комунальних послугах реально, запевняють громадські активісти. Для цього слід купляти енергозберігаючі лампочки, ставити двофазні лічильники, не забувати вимикати електроприлади. Слід пам'ятати і про небезпеку деяких видів економії. Наприклад, часткове утеплення будинків загрожує виникненню грибка та руйнуванню стін. Можна поставити рефлектори за батареєю, щоб батареї не обігрівали стіни. Також не потрібно ставити великі меблі перед батареями, зачиняти в двері в більш холодні кімнати, присувати великі меблі або вішати килимки на холодні стіни. Це такі звичайні, і просто пам'ятати, що легше зігріти себе, ніж обігріти помешкання. У Європі тема енергозбереження не обговорюється. Там це звичні речі. Тому нові будинки споруджують відповідно до вимог енергоощадності. У мене стоїть лічильник, який в день рахує по одному електроенергію, а вночі по іншому. Це, я наскільки знаю, можуть зробити всі. У мене немає газу, в мене будинок на електриці. Є такі будинки в нашому місті, це колись німці будували, в мене електрична плита, тому я беру після 11-ї години машинку включаю. Безполезно, тому що я чим більше зекономила, толку ніякого нема. Бо я думаю, що я маю мати якусь винагороду за то, а я нічого не маю. Куди б я не зайшов, виходжу з кімнати мити руки, мушу телевізор виключати. Стараюся вже цей чай на цьому на дворі, на кипятильнику підігрівати, в смислі не в чайнику, на вогні, не на електричним способом. Стараються економити не тільки франківці. Місцеві приватні установи та розважальні заклади дбають про зменшення використання електрики. Питання економії завжди присутні і цікаве, і правильне з позиції менеджменту в будь-якій установі. Зокрема, у нас на централізованому рівні на даний момент передбачено придбання ламп енергозберігаючих для з метою економії коштів. Енергозберігаючі, LED-лампи та люмінесцентні лампи виключно. Ще один секрет економії – це правильно вибраний електроприлад. На ньому повинно бути маркування HEB, що свідчить про малу енергозатратність.